Артилерійський обстріл – один з найбільш небезпечних видів вогневого враження, в результаті якого можлива велика кількість випадкових жертв серед населення. Про початок обстрілу ви можете дізнатися, почувши віддалені звуки пострілів, гуркіт та спалахи від пуску ракет. Для укриття від артилерійського обстрілу підходять спеціально обладнані бомбосховища, підземні переходи, метро, канави, траншеї або ями, широкі труби водостоку під дорогою, високі бордюри чи паркани, дуже глибокі підвали під капітальними будинками старої забудови, підземне овочесховище, оглядова яма відкритого гаража або СТО, ями, воронки, які залишилися від попередніх обстрілів, каналізаційні труби поруч із будинком, у будинку нижні поверхи, погреб або підвал, у жодному разі не навпроти вікон. Не варто ховатися. У під'їздах багатоповерхових будинків та менш ніж 30-50 метрів від них, під різною технікою, під стінами сучасних будівель, за купами щебеню, каміння, під вікнами, якщо ви перебуваєте у приміщенні, у відкритих водоймах. Якщо поруч немає укриття, просто лягайте на землю, закривши голову руками. Відкрийте рот. Це вбереже від контузії у разі близького розриву снаряда чи бомби. Після закінчення обстрілу не піднімайте жодних незнайомих вам предметів. Бойові елементи можуть вибухнути у руках від найменшого руху або дотику. Будьте пильними та бережіть себе!